Мультидисциплінарний підхід та найсучасніші доказові методи реабілітації. Відділення реабілітації Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні стало центром досконалості. Вже майже рік там проходить лікування Олександр. Потрапив сюди через поранення, яке отримав на фронті. Шлях відновлення непростий, каже Олександр. Щодня чоловік працює з реабілітологами. Розповідає, під час лікування важлива підтримка і лікарів, і рідних. Я така активна людина в житті, фізично розвинута, але для мене це був такий виклик. Знаєте, ну, я ж кажу, завдяки реабілітологам, які допомагали, десь підбадьорювали, дякую дружині, яка була поряд постійно і надихала мене. Ну, з дитиною, звичайно, бо дивлячись на них, я розумів, що мені потрібно дивитися трішечки далі. Успішні результати роботи Олександр показує гостям, які прийшли на одне з його занять. Серед них Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Я задоволений реабілітацією, і наскільки мені вже відомо, що реабілітація вона буде проходити ще, ну, ще довго. Ну, тобто сам організм він буде ще відновлюватись. Ну, рік-два. Більше. За словами Віктора Ляшка, завдання на сьогодні – збудувати найкращу систему реабілітації не тільки в Україні, а й в Європі. Адже це обов'язок перед героями, які боронять країну від ворога, а також перед цивільними громадянами, які зазнали травм. У нейрохірургічному відділенні знайомимося із ще одним Олександром. До лютого 2023-го він волонтерив, а далі став захисником. Чоловік отримав поранені руки та також зараз перебуває на лікуванні. У мене тут складна операція, три нерва пошкоджені, всі три потрібно було протезувати, протезували два. Ну, надіюсь, що якісь рухи в руці появляться. Під час візиту міністра охорони України на Тернопільщину представники шести медичних закладів підписали меморандум про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я. На сьогодні нас 46 чоловік, ми лікуємо понад 1000 пацієнтів. 2022-2023 роки – це 80% військові пацієнти. Ми є прифронтовим містом і на сьогодні ми в планах собі ставимо ще добудувати ще мінімум 20 ліжок, тому що є пацієнти з інсультом, їх треба теж реабілітувати з першого дня. У минулому році понад 280 тисяч пацієнтів отримали реабілітаційну допомогу безоплатно. У рамках роботи центрів досконалості лікування також буде безкоштовним. Крім цього, на базі цих центрів не тільки надаватимуть пацієнтам послуги з реабілітації, також відбуватиметься навчання фахівців із мультидисциплінарних реабілітаційних команд. Членів мультидисциплінарних команд цих центрів досконалості – це будуть перші, кого ми вивозимо за межі нашої країни, або тих, кого ми привозимо за меж нашої країни в Україну. Ми на цих центрах будемо започатковувати самі нові досвіди, нові практики, для того, щоб тут з'явилась команда тренерів, яка в подальшому зонтиковим методом буде накривати всю Україну. Загалом в Україні наразі створено 6 спеціалізованих реабілітаційних центрів національного рівня – в Києві, Івано-Франківську, Дніпрі, Ужгороді, Вінниці та Тернополі.